Актори харківського тюзу підкорили краківську публіку. Спектакль «Все життя попереду» повернувся із фестивалю українських театрів у Польщі. У конкурсній програмі участі не брали, презентували свою творчість як почесні гості. Ми виставляли високий формат, високий стиль театрального сучасного європейського процесу. Тому ми були поза конкурсом, поза програмою, нас не оцінювали, ми були запрошені саме як віп-персони, гості фестивалю. Special guest star. Польські глядачі від українських відрізняються, діляться враженнями актори. Проте навіть мовний бар'єр не завадив їм зрозуміти головний меседж спектаклю «Все життя попереду». Чувствовался, конечно, немножко такой барьерчик с их стороны. Все-таки разные менталитеты. Они совершенно по-другому мыслят, реагируют. Но то, что мы как бы где-то к серединке спектакля уже вовлекли их полностью в нашу историю, уже они стали жить нашими принципами, нашими правилами. И это здорово, это классно. Спектакль «Все життя попереду» – це попадання в ціль, каже директор харківського тюзу Андрій Гапанович. Це те, що хоче бачити і над чим хоче думати європейська публіка. Харківський тюз вперше більше ніж за 10 років побував на міжнародному фестивалі. І це тільки початок. Ця поїздка в Краків для нас як би початок нового пути. Почему? Потому что мы делаем прорыв, во всяком случае, нашего театра в Европу. Это очень здорово, и это очень заметно там. Когда мы были в Кракове, мы видели зрителя краковского, мы видели жителей Кракова. И для нашего коллектива, для артистов, для тех людей, которые также в первый раз выехали за границу с театром на гастроли, на фестиваль, это очень знаково и важно. Поэтому вот мы сейчас будем уже вылетать в Трабзон на фестиваль завтра. Это уже вторая поездка, вы знаете, а за плечами уже есть опыт. Это здорово, потому что театр без фестивалей, театр без гастролей быть не может. И какое бы ни было время, театр должен жить. Вот мы придерживаемся этого принципа и работаем так, чтобы найти те возможности, внутренние возможности, внешние возможности для того, чтобы все-таки о нашем театре знали не только в Харькове. Міжнародні фестивалі, нові цікаві спектаклі, творчі експерименти. Харківський тюз піднявся на нову сходинку свого розвитку і обіцяє і надалі приємно дивувати своїх шанувальників.